Ми сьогодні прийшли сюди, аби за рік до століття з дня народження видатного спортсмена вшанувати пам'ять своєю присутністю. Однак спочатку пропоную вшанувати пам'ять Якова Григоровича хвилиною мовчання. Представники борцівської спільноти, спортивні керівники та відомі запорізькі спортсмени поклали квіти до підніжжя скульптури Якова Пункіна. Нашій молоді є на кого рівнятися, є чого сягати та за ким тягнутися. Яків Григорович назавжди залишиться у нашій пам'яті. Ви знаєте, ми стоїмо на місці, на якому... Ось, знаєте, ми стоїмо на місці, де завдяки підтримці небайдужих людей, в тому числі представників влади, закладено фундамент алеї олімпійської слави. Зараз тут, поруч із скульптурою неповторного Якова Пункіна, знаходиться пам'ятник неперевершеному Леонідові Жаботинському. А згодом, у 21-му році, ми продовжимо роботу над спорудженням нового скульптурного ансамблю на честь наших 5 олімпійських чемпіонів з гандболу. Це наша історія, яку повинні пам'ятати не лише люди, пов'язані із спортом, а й звичайні мешканці. Ідейний натхненник зібрання Валерій Смирнов під час заходу розповів, плекає надію про перейменування однієї з вулиць центральної частини міста на честь Якова Пункіна. Цей задум підтримують люди, які знали видатного спортсмена особисто. Вона не лише потрібна, а міська та обласна влада просто зобов'язані зробити все можливе, аби увічнити пам'ять унікального спортсмена перейменуванням вулиці. Вдумайтесь, Яків Пункін, пройшовши концентраційні табори, потім зумів піднятись на вершину олімпійського п'єдесталу. Ідею перейменування однієї з вулиць Запоріжжя підтримують і борці більш молодого покоління. Наприклад, чемпіон України та багаторічний член національної збірної Дмитро Монастирський, який побував на сьогоднішньому заході. Це легендарна людина. Він надав усім борцям Запоріжжя та й усієї України величезний приклад, як потрібно долати будь-які випробування долі. Наступного року Якову Григоровичу мало б виповнитися 100 років. Звісно, така визначна дата у літописі запорізького спорту має знайти відгук у мешканців міста. Тому вважаю, що питання перейменування вулиці стане гарною нагодою ще раз нагадати всім про цю видатну людину із великим серцем. 10 жовтня минулого року в Вознесенівській районній адміністрації відбулись громадські слухання щодо перейменування вулиці Дивногорської на честь першого олімпійського чемпіона України з греко-римської боротьби Якова Пункіна. Журналісти Суспільного побували разом із Валерієм Смирновим на вулиці Дивногорській, аби дізнатись, чому досі цього не сталося. Питання не зрушилось навіть після комісії по топоніміці, тому що у Запоріжжі вже існує вулиця, якої насправді не існує, імені Якова Пункіна. Вона розташована на території так званого мостоотряду, що у Хортицькому районі. Я особисто там був, але навіть місцеві жителі гадки не мають, що там є така вулиця. Зараз проблема полягає в тому, що одна з небагатьох мешканок цієї, начебто, вулиці поки вагається стосовно свого рішення дати згоду на перейменування. Загалом там розташовані лише 2 будинки та кілька земельних ділянок. Отже, ми зараз не припиняємо роботи щодо пошуку компромісного варіанту у цій ситуації. Сподіваємось, що нам допоможе у цьому місцева влада. Наразі Валерій Смирнов разом із представниками ініціативної групи готує звернення до міського голови Запоріжжя із проханням розібратись у ситуації, що склалася. Я вже спілкувався з юристами, архітекторами. Для того, аби перейменувати ось цю вулицю, де ми зараз знаходимось, Дивногорську, достатньо трохи змінити назву вулиці, що вже існує. Наприклад, назвати не імені Якова Пункіна, а імені олімпійського чемпіона Якова Пункіна. А вже потім розбиратись із вулицею, яка вже є на папері. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.